Наступ мистецтвом. У Дніпрі стартував благодійний творчий проєкт. У Музеї українського живопису для донатів презентували 400 дитячих малюнків. Витвори скуповували, як гарячі пиріжки. Менш ніж за годину лишилися порожні мольберти. Як усе було і куди спрямують зібрані гроші, дивіться у нашому сюжеті. Один за одним люди збігаються до Музею українського живопису. Але головне, що вона має свою ціну. Цього разу тут продають картини, аби зібрати гроші для постраждалих на війні, дітей та переселенців. Ви заходите, робите донат, 350 гривень, 1000 гривень, 200 гривень і 500 гривень. Далі берете свою кішечку, обираєте картину, яка припала до душі, берете її собі в ручки, обіймаєте. На виході показуєте кішечку з відповідною наліпочкою. І ми бажаємо вам гарного дня. На мольбертах картини здебільшого непрофесійні. Їх малювали діти. На полотнах янголи, і люди, і навіть український борщ. Пані ж Світлана вподобала собі картину з лисичкою. Виклала з гаманця 350 гривень. Мені ця сподобалася, бо лисичка, бо вона така помаранчева, квіточки, якась надія. Сподобалася картина. Придбала собі картину і дніпрянка Лариса. До душі їй припав зображений на малюнку голуб миру. Коштував він, каже, 5000, але охочих забрати його було чимало, тож боялася, що не дістанеться. Я пройшла, продивилася всі картини, і очі одразу якось, знаєте, знайшли цю. Тоді думаю, може ще щось мені сподобається. Пройшла швиденько ще одне коло, повернулася і швиденько хватало, бо біля неї стояли люди. Та поки одні люди тут у гонитві за мистецькими роботами, інші творять. От, наприклад, діти вчаться плести декоративні вироби із соснової гілки. Це ізделія екодизайну йдуть. Декоративне, може бути бутове примінення його, як в биту, так і в інтер'єрі. Ще одне оздоблення для інтер'єру – гравюра. Її теж створюють тут просто у всіх на очах. Раз, от вийшов такий лебідь. Але родзинка цього заходу, пояснюють організатори, все ж дитячі малюнки. Їх цього разу зібрали майже 400, а назвали проєкт «АРТ_наступ». «АРТ_наступ» – це наступлення детского, художественного, непосредственного таланта на войну, скажем так. И вот картины, которые здесь представлены, здесь очень трогательные, талантливые. Крім представлених картин, для відвідувачів арт-наступу ще й виступи. Зі сцени виконавці декламують вірші. А на сонці ще й кучері запромінці. Поезія на арт-наступі не випадкова, кажуть організатори. Зараз тільки початок проєкту. Старт поклали художніми роботами, а далі планують вражати дніпрян іншими напрямками мистецтва. Будуть задіяні і митці, і музиканти, і театрали, і фактично всі ті, хто тут, у Дніпрі, зможуть своєю активною участю зробити певні шляхи, певні кроки задля матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, задля підтримки переселенців. Утім, наступний арт-наступ буде знов із картинами. Їх планують презентувати вже 21 червня. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».